Цьогоріч погодні умови в Миколаївській області несприятливі до агрокультур. Деякі не витримали сухої та спекотної погоди. Рапси були різні, я не буду говорити, які. Різної селекції всіх. Але вони загинули смертю хоробрих. Ну так буває, хоча й оброблені були, і підгодовані, і трошки там ярової групи з'явилося. Ячмінь, пшениця, гречка, соняшник. Це далеко не повний перелік культур, які вирощують на демонстраційному полігоні. Всього було представлено 203 сорти. Більшість культур надають інститути аграрно-селекційного спрямування. Умови вирощування для всіх однакові. Для того, щоб вилучити кращий сорт, ми ж не можемо тому дати більше, тому менше, то дуже кореляцію виявити, ну так, тяжко виявити. А коли ми ставимо один фактор тільки сорт, чи то пшениця, чи то ячмінь, чи то соняшник і другі культури, в однакових умовах, то ми вираховуємо, які сорти, особливо для цього року, найбільш пристосовані для вирощування в нашій зоні і подальшому їх рекомендація для їх вирощування вже в промислових посівах. Селекціонери з Інституту землеробства представили ріпак, гірчицю та люцерну. Однак найважливішою культурою фахівці вважають озиму пшеницю. Пшениця озима в нас призначена в основному для полісся і лісостепу, тільки частково деякі сорти підходять для степу. Тут ми бачимо, що вона виглядає пізностиглішою трошки, ніж інші. Тим не менше, вона забезпечує хорошу урожайність в певних умовах. І в цій зоні люди, які беруть, залишають позитивні відгуки. Ми бачимо, що це пшеничка остиста. От такі от із досить великим, уже по цій усочці видно, що зерно буде досить велике і виповнене. Маса тисячі насінин, тут може бути зараз, її ще поки що не видно, маса тисячі насінин може бути біля 50 грам. Це сорт озимої пшениці «Славен». За ідеальної вологості він може дати врожай 108 центнерів. Вона повинна дати. Вона повинна дати. Але справа тут такого роду, що зараз ви все побачите. Ще не дозріла пшениця, а вже зернівка не виконана так, як я вам казав. Треба, щоб вона мала десь масу 1000 зерен 40 грам. Тут немає 40 грамів. І висота не така. За рахунок нестачі вологи. Агроном Василь Сюрченко розповідає, культурам не вистачає тільки зрощення. В нас на цьому полі застосовані всі останні новітні технології вирощування, незалежно якої, ну, культури. На сьогодні то, що відомо, ми домоглися тут застосувати і зробити. Більшість культур на експериментальному полігоні показали себе пристосованими до кліматичних умов нашого регіону. Вже наступного року вони можуть зростати на звичайних полях. Якщо озимі, то вже й цьогоріч. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.